Мої щирі вітання. Дякую за те, що ви сьогодні подивитеся студійне і не зовсім джазове, а рокове або хардрокове інтерв'ю з політиком, який є уособленням власне хардроку в політиці. Олег Ляшко є гостем нашої студії. Я вас вітаю. Вітаю. Музичне представлення. Чого? От ви мене запитаєте, навіть не можу пояснити, чому я з цього почав. Ви є хардовий? Напевно, ви якщо такі... ви так вважаєте. А ви як себе вважаєте? Ну, да, вважаю так, що біля харду, біля. Над хардом, поряд з хардом. Поряд, хай буде. Ну, то таким буде наше сьогоднішнє інтерв'ю. Перше запитання, з якого я би хотів стартувати. Перше, дякую, що ви погодилися прийти. Дякую, що нам дали запросили. Навіть такі гарні м'які крісла. Сподіваюся, що м'яко там не буде, тому що розмова, я думаю, має бути динамічна і гострою. З вашого дозволу, ви на це завжди радо погоджувалися. Міняємо крісла. А чого? Ну так, щоб не було м'яко. А, щоб не було, добре. Колись і поміняємо. Чи є життя після двіжів і парламенту? Я думаю, що воно навіть краще. А відчуваєте полегшення з того, що трошки інший ритм життя зараз у вас стався? Відчуваю себе щасливою людиною. Я от'їхав до вас на ефір, півгодини гуляв з малим, з коляскою. Це прекрасний час. Я раніше не могли? Ні, донька виросла. От в минулому році було 18, і з них 13,5 я в парламенті зранку до вечора. Після парламенту ефіри все остальне. Тобто ти приїжджаєш додому, дитину бачиш спить. Ти виїжджаєш з дому, дитина спить. Дитина виросла, не побачив навіть я. Угу. Ось сьогодні в мене є малому через менше ніж місяць буде рік. От рік я щодня за ним спостерігаю. І це такий кайф, який не замінить ніякий парламент. Ну то значить все. Все. Все це що? Все, ти можеш зав'язати і насолоджуватися життям? Ну, можна було б зав'язати, якби Україна жила нормально. Можна було б зав'язати і насолоджуватися. Знав, що ви так скажете. А але як? Якщо чесно, от я власне до цього зараз підійду. Угу. Дивіться, пане Олеже, багато політиків вважають, що і парламентар, і політик – це такі статуси майже довічні. Угу. Так? І дуже часто люди, я про це якось казав, з нерозумінням ставляться, що після закінчення парламентської каденції людина, яка звертається до свого буденного життя. Наприклад, всі почали висміювати козака Гаврилюка, вашого колегу попереднього парламенту, він почав таксувати. А я йому вголос зааплодував. Я сказав, круто. Це він своїм прикладом показує, що політик це є, чи парламентар це є тимчасова каденція, 5 років відпрацював, не обрали, пішов своїм життям жити. А у нас більшість політиків це такі довічні політики, які, знаєте, вперед ногами виносять з того парламенту. І у нас такі політики з 90-х років там, і вже і маєтки нажили, все на політиці. Ви з таких політиків, якщо чесно? Ну, якщо чесно, то не з таких. Я із тих політиків, які самі себе зробили в житті. Я не про те, що самі собі зробили. Чи ви здатні вийти з цього статусу? І статусу політика? Так. Навряд чи. Я можу вийти з парламенту, я можу зайти в парламент. Але політика – це моє життя, я цим займаюся. Я лідер радикальної партії. Я беру участь у виборах, партія бере участь у виборах. І питання тобто там... і це є ваше і заняття, і основний час, і робота, і ваша посвята всього, і сили, і не? Звичайно, ага. Я цим живу. Бо більше того, коли ти програєш, це нічого не значить, це життя. Ти в житті можеш програвати, в політиці можеш програвати. У нас ви правильно сказали, що вважають, що програли, це вже кінець життя. Іначе більше ніякого життя немає. Та є життя, і воно прекрасне. А у вас не було воно... такого відчуття, якогось такого прикрого? Коли... Перший час після поразки. Так. Було? Безумовно. А як? Ну, в чому воно виражалося? Ну, я вважав, що це несправедливо. Депресняк? Ні, депресія – це не про було. Мене. Ні. Тим більше не в моїх умовах. Дитина, собаки, сім'я, яка депресія. Дійсно. Я просто вважав, що це несправедливо, що ми заслуговуємо на значно кращі результати, ніж отримали. Але це з часом пройшло зразу. Причому там 2-3 тижні і все, проїхали, забули. Життя продовжується. Життя 13,5 років. То, ну, відносно вашого віку, то майже третина вашого віку. В 33. Так. Тобто ви займаєтеся публічно цією сферою, так? Ви
Ви з неї живете. А, ви кажете, що ви нею живете. А я перефразовую, ви з неї живете. Тобто, це є ваша діяльність, яка фактично і дає вам можливість функціонувати як людина. Як... Ні. З неї живете, це називається брати хабарі, займатися корупцією. Ні. Ви ж спитали, з нею чи з неї? З нею живу, але не з неї. Угу. Точно не з неї. Тому що жити з політики – це брати взятки, це лобіювати якісь питання, це займатися корупцією і так далі. Я цим не займаюся. Ні. Ну ні. Ні. Ну точно. Ні. Слухайте, якщо я цим займаюсь, покажіть факти. Ну, я не прокурор абсолютно. Я не є з тих людей, які будуть... Можемо довіряти прокурорам, якби в Україні були неупереджені теж прокурори. Теж правильно. На жаль, ви бачите масу справ, які прокурори чесні, білі, пухнасті, наче фальсифікують, давайте а потім Я не так запитаю. Ось в нас відколи в країну зайшли е-декларації, ну це таке був достатньо поворотний момент не в законному плані, а суто в якомусь такому психологічному. Суспільство... оприявнило цілий прошарок політиків, яких можна називати професійні політики, які все життя займаються виключно політикою, виключно на одну зарплату депутатську і так далі, бо там є заборона суміщати, ви ж знаєте. По мільярдах тримають готівкою дому. І люди, чесно кажучи, вони не були здивовані, вони знали, що з політики заробляють. Тому я це запитав, щиро запитав. І ви теж в політиці 13 років. Ви завжди... Мільярдів немає. Ну, мільярдів не маєте, але ви показуєте теж, ви можете вважати якоюсь заможною себе людиною успішною, яка, але при тому займається лише публічною політикою, яка, ну, скажімо так, та має певні обмеження на суміщення з підприємницькою діяльністю і так далі. То як ви пояснюєте оце, власне, наявність прошарку професійних політиків, які реально всій країні декларують, що вони наживаються? Ну, гнати так і в шию. Ті, хто наживається, хто мільярди під подушкою тримає. Вони розказують, що вони за розвиток країни, да, самі тримають мільярди під подушкою. Так кладіть у розвиток країни. У мене якісь там гроші є, да, я відніс їх в банк поклав. Я облігації державні купив, я ще кудись інвестував. Під подушкою нічого немає. А ви в курсі, що якраз за цих людей люди й голосують? Тобто люди, які мали би гнати в шию кожного, хто на ній людині наживається, і вони це навіть не приховують в декларації, статки, все. А їх ж пізніше й обирають. Да, так, курсі, потім, так, потім не треба питати, чому ми так живемо. Треба просто мозги включити і думати, да? Про вашу подушку питати не буду? Да, можете спитати. Та запитаю. Що з вашою подушкою? Нічого, я сплю на із сосни. Подушка. Маєте таку антиалергенну? Ні, вона не алергенна, просто ну, із трав всяких, із сосни, із того, із цього. Під нею скільки тримаєте? Скільки сте нажили, якщо е-декларацію вашу подивитися? Так, будь ласка, заходьте, ну, дивіться. А ви зараз у цьому році ви вже зобов'язані були декларувати чи ні? Ні, там після закінчення повноважень рік подаєш. Не зобов'язані. Рік подаєш, ага. А потім не зобов'язаний, але ти як публічна особа весь час знаходишся під моніторингом. А ви заможна людина, в принципі? Безумовно, я вважаю, що я заможний. Я дякую Богу, що я чогось в житті добився і заможний. Так на чому, більше власне, бо виникне те саме питання. На чому може бути заможним політик, який 13 років займався суто політикою і нічим іншим? А де заборонено політику щось купити, продати? Квартиру купив, продав, землю, там, заощадження якісь і так далі. Все це відстежується. Всі питання, які ви задаєте, знаєте, де задають? В банку. Це називається комплаєнс. Ага. Якщо ти хочеш відкрити рахунок, Я вам нічого не відкрию, повірте, я вам навіть кредиту не можу дати. Ні, так я вам говорю, що от всі ці питання задають у банку, і це прекрасно. Є таке поняття, як фінансовий моніторинг. Якщо ти хочеш відкрити рахунок, у банку задаю тобі питання жорстче, ніж в прокуратурі. І ти должен до 10-го коліна розказати, де ти взяв кожну копійку і так далі. Інакше рахунку тобі не відкриють. Ну, я м'яко питаю, не жорстко, правда? У мене є така звичка зберігати документи. От, слава Богу, за останні років 20-25 все зберігаю, все декларую. Тоді, коли не було ніяких електронних декларацій, коли взагалі ніхто про це нічого не думав. А я вас хочу запитати ще за ваші лотереї. Да, будь ласка. Це було прикольно. Це реально було прикольно. Ну, тобто, вся країна з того
гучно поржала. Ну, чесно скажу. Ви політик такого штибу, що ви цю лексику можете сприйняти нормально. Ну, ми всі гучно поржали, що Ляшко виграв лотерею, хорошу суму, не міг якось провести по доходах, якийсь обґрунтувати, так провів через лотерею, так всі сказали, посміялися. Ну, ви ж самі теж розумієте, що це трохи хохма. Ну, це ж трохи, ну, це ж хохма, насправді, з лотереєю була у вас. Ні? Бачите, навіть ви людина, яка абсолютно в темі, компетентна, і ви ведетесь на цю хір... Можу так сказати? Ви так кажіть, а ви можете, ми ж потім запікаємо все одно. Ні, для чого пікати? Нехай так, як є. Дивіться, я не вигравав ні в яку лотерею. Це все фейки. Які лотереї? Немає в житті, я взагалі в житті не грав в лотереї. Взагалі ніколи? Взагалі ніколи. І вам удача так не посміхалася? Ні, мені так... удача все життя посміхається. А. І само народження. Коли я народився, і обвита пуповина навколо шиї. І взагалі мав би померти. А потім удача посміхалась колись з дідома, з інтерната. Але повертаючись, як виходити до лотереї, не було ніякої лотереї, все це фейк. Я робив ставки на футбол. Ну, футбол, так, ставки. Ні, ну, секунду, це не все, лотерея. Добре, ну... Це називається букмекерська контора «Ставки на футбол». Так. Да, це я робив, і причому останні років 20. І ви граєте? І виграю, і програю. Крупна, найкрупніша сума, яку ви виграли? Найкрупніша на чемпіонаті світу, це, по-моєму, був 2006 рік, одна ставка – 35 тисяч доларів. Тому що я вгадав не просто результат першого тайму, а і хто виграє в цьому першому таймі. Тобто там ставки робляться, наприклад, на весь матч можеш зробити. Можеш зробити на результат першого тайму. А скільки ви поставили? Ставка скільки? Щоб виграти 35 тисяч доларів, там поставили дуже високий скільки? Коефіцієнт був. Десь 1015-20 гривень я поставив. А я пам'ятаю, я тоді відрядження їздив. І десь в Полтавській області їду по радіо, слухаю репортаж цей. І чую, що закінчується. Так ви азартна людина. Азартна, да, по життю азартна. Я грав в гральні автомати, я навіть з дружиною познайомився. Я ж розказував, це не таємниця. Я знаю цю історію. На Лесі Українки в гральних, в залі гральних автоматів познайомився з дружиною. Потім я перестав грати. Коли я став народним депутатом, я перестав грати. І потім раз як виграли собі, щоб під е-декларацію підійшло, так? Ні, це були, я грав в автомати. Ага. А ставки на футбол я часто робив. Я перестав їх робити після того, коли, як ви кажете, це викликало хохму. Дивіться, чому правда должна викликати хохму? Та я вам скажу, та ви знаєте чому? А чому? Тому що з уст політика, який в е-декларацію вказує, що він крупну суму проводить, дивіться, через виграш, і це не потрібно обґрунтовувати. Це зразу викликає чому підозру, що значить він хоче собі оцю суму засвітити, бо не може показати походження цих грошей. Дивіться. Ну і все, бо наші люди, повірте, дивіться, прошарені в цих темах. Дуже добре. Та ні, ну то якраз вам здається, що ви прошарені. Я вам намагаюся сказати то, що є правда, а ви не вірите. Ні, я не теж. Вам 30... Олеже, та мені що, мені все одно, скільки ви виграли чи не виграли. Я просто запитую про це, як це виглядало для суспільства, якому політики постійно брешуть. Якби вам було це все одно, ви б не питали. Дивіться, коли вам, ви правильно сказали, коли вам 30 років брешуть, ви сприймаєте це за правду і голосуєте за тих, хто вам бреш. Коли вам людина каже правду, ви в це не вірите. От і все. Як це виглядає, мені байдуже, як це виглядає. Правильно, Віктор. Важливо, як я виглядаю перед собою. Угу. Я виграв гроші, я їх повинен по закону задекларувати, чи ні? Повинен. Правильно. Якщо я їх не задекларую, мене завтра візьмуть за задницю, скажуть, що я приховав доходи. Все правильно. Якщо я їх задекларую, ви кажете, це смішно, це хохма. Да. Тому я й перестав після цього взагалі грати. Така українська політика. Дивіться, українська політика, яка б не була, я хочу жити чесно. Я не хочу, щоб до мене приходили з обшуками, я не хочу, щоб мене затримували, щоб мені пред'являли підозри в тому, чого я не роблю. Крапка. Тому я виграв гроші, я їх задекларував. Дякую. Для того, щоб не було не ставати в конфлікт інтересів, з одного боку не декларуєш тюрма, з іншого боку декларуєш хохма, як ви кажете, я просто припинив грати. Теж рішення. Стосовно вашого позиціонування, так? Да. Бо ви є професійний політик, можу так сказати. Ви лідер партії, ви залишаєтеся в політиці, навіть якщо вона є позапарламентською. Це, до речі, мало хто продовжує. Бо, як правило, поки ти в парламенті, ти на коні, все. До тебе ходять за голосуваннями, кнопки натискати, там ти домовлялки. Це український парламентаризм, то ви мені більше розкажете, ніж я. А ви є для людей, для частини людей, які цікавляться політикою, є людиною, яка показує, як професійно можна бути в політиці, в ранзі
Але це без образ. Угу. Дуже так нейтрально сприймають. І вранці такого політичного актора, угу, певного персонажу, який застосовує для свого виборця моменти театрального, моменти епатажу, моменти якогось такого скандалізму. Так? Це для вас є абсолютно свідомий був і є інструмент себе популяризувати, доносити через такі прості інструменти себе і свою думку, угу, чи що це є? Чи це просто дійсно ваша така натура, така якась така от, така з приколом, і воно у вас і в політиці теж проявляється? Дивіться, ви вже оце мене більше цікавить, та як ви це для себе визначили? Ви вже все сказали. Та ясно, діло. Так от задам питання, сам відповім. Що далі говорити? Непонятно. Ну так серйозно. Я серйозно вам відповідаю. Ви вже, в принципі, сказали, ну будь-який політик повинен доносити свої ідеї. Хтось так доносить, хтось так. Я доношу так, як умію, так, як знаю, так, як я вважаю, що люди мене почують. І все, що тут такого? А вам не здається, що це якби такі досить двозначні методи, так? Тому що політика у всьому світі, в західній демократії, це все-таки ремесло інтелектуальне, воно і концептуальне. Я не схожу там люди на інтелектуали. Чесно кажучи, для вашого виборця не дуже, тому що ну ви ж не, ну, інтелектуал не прийде, не скаже там, що скотиняку. Там інтелектуал не візьме собі вила і на цьому не побудує виборчу кампанію. Або політика не буде їсти землю на там чи цілувати корову в рило, так? Та, ну, там, секунду, ви не ображайте корову. Я не, ні, корова це взагалі свята істота. Та що ви говорите? Я люблю і в корови немає рила. Ну так ви знаєте, рило в тих, хто при владі сидить, в отих рило. Да. А в корови це чудова чудова мордочка. То ви ту мордочку поцілували. Тобто інтелектуальний політик, який апелює до раціо, якби такі речі не використовує, то або то, або то. Ну все таки, ви вибрали то. Ви вибрали епатаж. Дивіться, вибрали... я цю корову із задоволенням поцілував би ще не один раз. На жаль, в селі українському майже не залишилось корів. Немає якого цілувати. А свиней, які при владі, цілувати не хочеться. І не цілував ніколи. Але свиньми ви були постійно. Ви в свинарнику 13 років, вибачте. Так, і дуже важливо в тому свинарнику більш-менш залишатися ну, незабрудненим і порядним. То не мені судити. То... Це так. Мені судити. Я про себе, судити? Я про себе можу судити. Да? Я ж себе краще всіх знаю. От я намагався і намагаюся, наскільки це можливо в цій країні, жити чесно і відповідально все життя. Знаєте, не для того, щоб вам щось доводити, а для того, щоб коли дивишся на себе в дзеркало, mm-hmm, не соромно було дивитися на себе в дзеркало. Тому що вам можна розказати все, що завгодно, на мітінгу можна розказати все, що завгодно. Але коли в дзеркало дивишся, ти ж нікому нічого не розкажеш. Там є тільки ти один. Так от... І ти точно знаєш, хто ти, що ти робиш. А можна я тут запитаю? Да, коли ви дивитеся в дзеркало, ви бачите там ту саму людину, яка на мітингу виступає? Ну, чи в... це трошки інші? Ні, в основному. Іпостасі, образи? В основному. В основному. Але ви актор. Ви політичний актор. Життя театрі, всі ми в ньому актори. Угу. І ви теж актор. Так. Я так. Тільки ви не політичний актор. Я не політичний, та я медіа. Да. Медіа ви так. Теж актор. Так. Ми причому, маємо грати. Так. Причому, а що ви граєте? І причому непоганий. Дякую. Ви теж. Угу. А що ви граєте? Нічого, зараз нічого. Я живу. Я не граю. Про свинарник. Давайте детальніше. Давайте. Ви знайомі з усіма. З нинішньою владою майже. Ну, я до цього дійду. Ви знайомі з усіма основними політичними гравцями цієї країни, mm-hmm, які останні 20 років показують не лише успіхи в маєтках, в зароблянях грошей, в зберіганні готівки, куди вони вже не мають куди собі засунути, mm-hmm, а знаходять ще більше куди засунути. Ну, такі засуваємі люди. Ви з ними мали всякі, угу, контакти, спільні голосування, коаліції. Угу. Ви з ними в тьорках, ви з ними в домовленостях, тому, угу, що це політика. Угу. І цього не треба соромитися. Угу. Тут не можна взяти, одягнути біле пальто, сказати «свині всі, я один тут білий, пухнастий, 13 років». Це теж неправильно, і люди це теж розуміють. Яку долю відповідальності за суцільний свинарник, у що перетворений український парламентаризм останні роки, угу, з усіма цими платними голосуваннями, з усіма цими домовлялками, з лобізмами і так далі. Ви б готові взяти на себе. Отак абсолютно чесно, без якогось посипання голови попелом і без білого пальта. А отак десь посередині. Яку? А що посередині? Треба так, як є, так і казати. Ну, кажіть, як ви відчуваєте? Я думаю, що повна відповідальність. Кожен має відповідати. І все, і нема чого боятися. Я цю відповідальність он поніс. Люди мене не вибрали на виборах. Вони вважають, що я відповідальний за стан справи, я й не відмовляюсь. Відповідальність – це та плата, яку ми платимо в політиці. Mm. І тому треба вміти відповідати, робити висновки і йти далі. А за що? За все. Ну, власне, за що? За все. Все це ніщо. За все і за себе, і за того парня, як кажуть.
за все відповідальний. Значить, десь не зміг переконати, не зміг зупинити, не зміг по-іншому зробити. Інше питання, чому? Розказував, що було 20 депутатів, а для прийняття 226 треба голосів. Кому це треба? Ну, але... Важливо, ти там, люди вважають, що якщо ти там, ти за все відповідаєш. Але як... Ніхто не питає, як... ти при владі, не владі. Ніхто не питає, в тебе є голоси чи нема голосів. Ти там, значить, ти за все відповідаєш. Але український парламентаризм – це така дуже цікавий феномен, де, як правило, золоту акцію завжди мали малі фракції. Це якщо ті люди, які вивчають український парламент, це ще з часів Кучми і так далі. Оці малі фракції, завжди до них великі ходили, коли треба підгребсти. Тому що великі фракції завжди чуть розпадалися, розколювалися, а малі були на підхваті. Ви були в числі тої фракції з 20 людей, які були на підхваті. Неправда. У скільки це, скільки пропонували? Дивіться, перше, ми ніколи не були на підхваті. Ну як на підхваті? Ну, може, я неправильно висловився. Ні, та, ні. До яких йшли за голосами? Відносно зверталися. Відносно інших ви правильно висловлюєтесь. От як там сьогодні, парламентське там, болото. Оце, да, та? Є там групи, оці, які, як група Вірєвського, ця довіра. Да? Ага. Получив знижку по НДС 8 мільярдів гривень так. з бюджету. І він на підхваті. Так. І ще хтось там на підхваті. Ми на підхваті ніколи не були. А він були. Не у вас хіба був? Хто? Ну, от він про кого говорить? Ні, я говорю зараз про нинішній парламент, де там група Вірєвського довіра. Ну, а Веревський не у вас був? Ні, ні. А чого він мав бути у нас? Ну, я про по пам'яті, хто там у вас був з тих ні, видатних. Ні, ні, Веревський ніколи в нас не був. Ми з ним були депутатом, він колись був депутатом парламенту від БЮТу. Да, від БЮТу. І тоді, да, він був у фракції БЮТу, і я там був. Ну, от власне. Дивіться, ми не були ніколи на підхваті, і неможливо з Ляшком бути на підхваті, тому що Ляшко це особливий політик. Порошенко, будучи президентом, боявся мене як вогня. Нинішній Зеленський боїться так само. Це при тому, що в мене немає ні мандата і навіть фракції немає. Угу. Тому що важлива сила людини не в мандатах, а в тому, що ти самі себе представляєш. Яка в тебе харизма, який в тебе внутрішній стержень, які в тебе мозги і що ти із себе представляєш. Це перше. Друге. Але ви правильно кажете, що інколи 20 голосів, вони важливіші, ніж 200. Тому що треба для прийняття рішення. Ми цим користувалися. Для того, щоб проводити закони. Ми провели в парламенті закон, маючи 20 депутатів, маючи абсолютний спротив і внутрі парламенту, і лобістів, і Європейського Союзу, і президента Порошенка, який не хотів підписувати. Ми добились і провели закон про індустріальні парки. Ми провели закон про заборону вивезення необроблених. Ви включилися зараз так, ви зараз почнете звіт давати. Ні, ну, я не звіт вам даю, я вам просто показую, як глобальні можна. Речі можна робити, маючи 20 депутатів. Ми провели закон про заборону вивезення необробленого лісу. Коли всі були проти, і президент казав, я не підпишу цей закон. Ми знайшли аргументи, щоб він його підписав. Тобто, насправді, коли розказують, що для прийняття рішень треба 226 голосів, інколи зірки складаються так у парламенті, що навіть маючи 20 депутатів, ти можеш проводити закони. Ми вдвічі збільшили мінімальну зарплату. Мені прем'єр казав, ні, це неможливо, ми не можемо збільшити, бо МВФ проти. Ми це зробили. Тому аргументи, в мене величезний досвід їх... парламентської роботи. Так. Я знаю, як треба робити, щоб навіть з 20 депутатами добиватися прийняття рішення. Ви це сказали, з позиції величезного досвіду. Чи можливо взагалі уникнути впливів олігархів, грошей олігархів, які розцінюють парламент як місце реалізації своїх захцянок, забаганок, і там штатні парламентські, щоб не було образ, повії? Угу. Радо. Раз. Ура, проголосували. Ви ж це бачили не раз, можливо, і ваші так робили. Дивіться, грошей... Не робили? Ваші колеги. Ваші. По фракції? По фракції. А чого ж не робили? Робили, коли почали робити, я забрав в них мандат. Андрій Артеменко, пам'ятаєте, поїхав із тим так званим мирним планом про здачу в оренду Криму. Угу. Було таке. Я ну, добився... Там трошки інакша була тема, напевно. Дивіться, яка б там тема не ну, була, окей. Але вперше в історії України я в діючого депутата забрав мандат і громадянство України. Вперше в історії. Ніколи такого не було. Угу. І мені розказували, що це неможливо. То моє питання. От, чи можна уникнути впливу грошей олігархів? Коли у мене блядували, то я робив усе, щоб або мандат забрати, або, якщо мені цього не вдавалось, вигнати із фракції. Гарно сказав. Тепер щодо впливу грошей. Так. Грошей можна уникнути. Впливу дуже важко. А про які гроші йде мова? Ну, про те, що ми зрозуміли, вагу про які і гроші? Обсяг. Ну, ви чуєте, вон зараз слугам роздають по 50 тисяч доларів в кишені, в конверті, каже, місяць.
От порахуйте, 200 депутатів на 50 тисяч, мінімум 10 мільйонів. Мінімум. Це утримання місячне, утримання великої фракції, так? Так, це правоохоронці. А ви би подешевше були, якщо 20? Якщо 20, то виходить менше. Дивіться, до мене приходили. Аніщенко приходив, пропонував 10 мільйонів. Я про це з трибуни парламентської розказав. Пропонував 10 мільйонів, щоб фракція не голосувала за зняття недоторканності з Клюєва. Пам'ятаєте, прокуратура внесла подання про зняття із Сергія Клюєва? А зараз ця справа вже все? Я не знаю, де вона ця загинула, справа. Її нема. Я не правоохоронні органи, я не фальсифікую справи. Так і що я зробив після того, коли до мене підійшов Аніщенко? Я вийшов на парламентську трибуну, про це розказав. Або, наприклад, у мене була історія, коли мені пропонували по квоті фракції Радикальної партії, що ми призначили, взяли по нашій квоті посаду міністра екології, і на цю посаду вже наперед мені сказали... Готову людину. Так, Шевченка. Тоді призначили міністром екології. А Шевченко – це помічник був Аніщенка. І за це мені пропонували 3 мільйони доларів щомісяця приносити грошей. Ми відмовилися від цієї посади. Я зібрав фракцію. Я сказав, дивіться, нам пропонують посаду міністра екології. З одної сторони – соблазн, з іншої сторони – ми будемо відповідати за все, що вони там будуть робити. На що нам це потрібно? Але це корупція. Але ви варіант соблазну, спокуси розглядали? Дивіться, розглядали. Звичайно, всі варіанти. Нормальна людина розглядав всі варіанти. Тому я зібрав фракцію і сказав, дивіться, є отакі соблазни, а є отака відповідальність. Добре, а дія, але... І є отакі наслідки. Добре, а ви... І тому ми відмовились, я хочу закінчити, тому що це важливо. Ми відмовились від цієї посади раз і від цієї людини два. Потім ця людина за квотою іншої фракції була призначена, і очевидно, не просто так. Ну, та ясно. Та дивіться, цікава історія, це український парламентаризм. А ви знаєте кошторис повноцінної діяльності партії? Да. Ну, бо це дуже дорога справа. Політика – це дорога справа. Mm. Тому, власне, альтернативні сили не мають можливості пробитися в політику, бо медіа коштують, візуалка коштує, без бордів, без бордової кампанії, яка баснословно і неадекватно дорога в країні, це окрема тема, не пропхаєшся, без домовленостей з телевізором, а там тільки олігарх. В телевізор пустять тільки когось свого по домовленості. Ну, ви ж це знаєте. Скільки плюс-мінус це коштує? От така виборча компанія повноцінна, щоб зайти в парламент. Скільки? І відповідно, звідки людина, політик, лідер має взяти ці гроші? Якщо членські внески 50 гривень, вони собі можуть, знаєте, на канцелярські товари, хай збирають осередки. Реально, без домовленостей з бізнесом, який буде все одно через тебе лобіювати. І це логіка. Ти не пропхаєшся. Ну, правда? Дивіться, є два варіанти. Який? Один варіант – це такий, про який ви розказуєте. Це величезні бабки, коли ти залазиш у телевізор, рекламу пхаєш і нічого не робиш. Другий варіант, коли в тебе немає величезних бабок, це пахати самому. От у мене другий варіант. Я завжди в виборчій кампанії пахаю. Ну, але у вас був телевізор і є? Секунду. У мене і був телевізор, і є. Ну, говорити порівняно із іншими, рекламні бюджети в нас взагалі мізерні були. Мій головний меседж – це зустрічі з людьми. Немає такого райцентру, ну, більшість, який я не проїхав. То правда. Ви, то... ви з тих, які роблять турне. Да. Бо є політики, які віртуально обираються. Ні, я таки роблю турне, що я до сіл доходжу. Тому що в мене немає іншого варіанту дійти до людей. Бо ви правильно сказали, або ти платиш мільйоні бабки за те, щоб стирчати у телевізорі, так. Або якщо в тебе їх немає, ти должен сам пахати. Але ви ж телевізори стирчали? Що значить стирчали? Ну, ви стирчали телевізор. Порівняно з іншими, абсолютно менше це менше. Раз. Менше, значить. Ну, не мільйон, а пів. Бюджети взагалі це не порівнювані речі. Ну, плюс-мінус. Ну, плюс-мінус. Ну, дайте зорієнтуватися українському виборцеві. Ми ж звіт подавали, у ЦВК є звіт. Ну, десь орієнтовно 2 мільйони доларів був бюджет. І їх треба знайти? Звичайно. Ну, так у нас є спонсори, члени партії, які давали гроші. Зараз їх за це переслідують, що вони фінансували радикальну партію. Ці звіти публічні. Є ж закон про фінансування партії. Більше того, всі, хто думає, що можна так завести гроші на партію десь зліва, а попробуйте завести зараз гроші. Там обмеження по видатках, тарифи на телевізор встановлює ЦВК. Нацкомісія з питань телебачення дуже просто порахує, скільки прокрутили, скільки це стоїть, скільки заплатили. Усі, хто думає, що можна сьогодні завести ліві гроші і фінансувати виборчу кампанію, вони ідіоти. Тому що вони – це пряма дорога до НАБУ. Бо все це дуже легко рахується. Це правда. Але у міжвиборчий період. Тому у мене, а в міжвиборчий період ми взагалі нічого не тратимо. Особливо зараз, під час А ви зараз на якому пандемії? Телевізорі? Здебільшого?
іншого. От від кого ви маєте режим сприяння? Режим, отак, чесно. Режим сприяння не від кого. А куди я хожу? Україна 24, прямий хожу, п'ятий хожу. Раніше ходив на ці канали, які закрили Медведчуковський. То що вони робили, сволочі? Звісно, що так. До речі, правильно і закрили. Але ходили. Ходив, так. Секунду. Ну, тобто ви сказали, що добре, що закрили, але ходив. Ну, ви теж. Так, я ж хотів сказати, що вони робили. Перед виборами. Вони ходили, відкрили ефір після виборів. За місяць до їхнього закриття. Вони, очевидно, десь пронюхали, що їх закриватимуть. І вони вирішили позвати Ляшка раптом в ефір. До цього 8 місяців не звали. А потім раптом вирішили позвати. І, видно, думали, що я клюну на цю замануху і буду на амбразуру їх захищати. Ні, ребята, нас же не розведеш. Перед виборами викинули з ефіру. Взагалі. І кілька місяців нас там не було. Тому розуміємо ми ці інструменти. Давайте по інструменту олігархічних ЗМІ, так? Mm-hmm. Бо цей інструмент використовують всі. Покажіть мені не олігархічні ЗМІ в Україні. Так, от, я власне про це кажу. Вся перша лінійка є олігархічною. Mm-hmm. Відповідно, людина, яка крутиться на першій лінійці, mm-hmm. а від вас відчувається, до вас відчувається режим сприяння mm-hmm. від Ахметовського холдингу, mm-hmm. так? Mm-hmm. Відповідно, зразу виникнуть до вас якби такі натяки, що, mm-hmm. мовляв, значить, ви десь плюс-мінус в нормальних стосунках, mm-hmm. і вам відкрили, дали зелене світло, і без відома власника це не робиться з політиками. Mm-hmm. То хто вам відкрив зелене світло? Канал. Ну? Канал? Ну? З однієї причини. Якої? А покажіть, хто краще захищає українських шахтарів, енергетиків, металургів. Та там черга буде стояти. Ні. Кожний політик дивіться. Буде стояти в черзі до Ахметова. Покажіть мене на своєму медіахолдингу. Дивіться, я в черзі до Ахметова не стою. Це раз. Друге. У минулому парламенті ми прийняли рішення про збільшення в 5 разів, здається, вивізного мита на металолом. Ми фактично врятували, підтримали вітчизняну металургію. Тому вони показують, бо ми єдині, хто захищає металургів. Якщо хтось мені розказує, що я не повинен захищати українських металургів, українських шахтарів, українських енергетиків, українських селян, а скажіть мені, а кого я повинен захищати? Російських енергетиків, щоб купувати російське вугілля і російську електрику? А на чорта вони мені треба? У мене українські є енергетики, шахтарі, які тут працюють, тут живуть, тут платять податки і тут повинні отримати зарплату. От ви можете... Те саме селяни. Яких селян я повинен захищати? Китайських, арабських, єгипетських. Так. Кого мені захищати? Своїх. Тому мій закон ключовий, який угу. я, на жаль, не провів в парламенті в цілому, а тільки в першому читанні. І зроблю все, що він пройшов. Купуй українське, плати українцям. Оце політика моєї партії. І незалежно від того, чи є це підприємство, Ахметова, Пінчука, Коломойського, я їх всіх робочих людей, які працюють на тих підприємствах, захищав і буду захищати. От історія з Коломойським, це, я думаю, то теж повчальна історія, так? Тому mm-hmm. що спочатку вас плюси постійно крутили. І таке було відчуття, що вони ще то було ще до цього парламенту, ще mm-hmm. років 5 тому. Mm-hmm. Таке було відчуття, що ви мали зелене світло. Потім все. Раптом став Ляшко ворог. Почалися розслідування проти Ляшка, проти якого ще місяць тому нормальні були позитивні сюжети, mm-hmm. так? Mm-hmm. Через те, що я так розумію, що вам там трохи запропонували грошей до списку, а ви mm-hmm. там щось там капризнули, так? Mm-hmm. Скільки пропонували? Я ж про це казав. 4 мільйони скільки там? 50 мільйонів. Mm-hmm. За 10 місць у списку. Я послав. Бородату жінку послав. Бородата жінка віддала вам добре? Вам же ж добре крові попили. Дивіться, то, що вони мені попили крові, я до цього привик. У мене все життя п'ють кров. Но я зробив усе, щоб вона не грабила, ця бородата жінка, країну. Фракція Радикальної партії тільки прийшла до парламенту, ми забрали у нього Укрнафту, у Коломойського. Ніхто забрати не міг. Ні Янукович, ні Ющенко, ні Тимошенко, ніхто забрати. Це було солідарне рішення. Це ж не ваше було. Ну, тобто, дивіться, це ж не ваше було. Це було рішення. Це було колективне рішення. Це було рішення парламенту і уряду Яценюка. Угу. Але драйвером цього рішення, ініціатором і натхненником був я особисто. Більше того, я Коломойському пообіцяв сидітимеш під синагогою з простягнутою рукою.
Ну, думаю, що він має іншу перспективу зараз. Коли вони вкрали 5 мільярдів із привата, ми єдині, хто про це публічно говорили. Коли вони доїли державну Укрнафту, де держава наче головна, а в реальності її сношають міноритарні акціонери і мільярди грибуть, ми єдині, хто зробили, щоб вернути Укрнафту. Подивіться результати господарської діяльності Укрнафти за минулий рік. Ну, там плюс 4,5 мільярди гривень так. Чистого прибутку вперше за багато років. І це при тому, що вони... От вам так, наслідки, коли її не доять. І от коли взяти всі державні підприємства, які доять, подивіться, наприклад, Центренерго. Обрали Зеленського президента, Коломойський захопив Центренерго. Центренерго, який в 2019-му був прибутковий, за два роки став збитковий. Подивіться українські шахти, які всі збиткові. Чому? Тому що в них вугілля купують нижче собівартості на державну компанію Центренерго, щоб заробляти там кілька разів. Перше, на дешевому вугіллі, друге, на дешевій електриці. Але тепер питання. У підсумку всі збиткові. Почув. Один Коломойський прибутковий. Ну, та ясно, почув. Чи Пінчук. Але, з іншого боку, виникне ж питання. А чого ви йому не сказали тоді, коли ви мали зелене світло на його плюсах? І так по всіх політиках, так? Тобто, ніби коли горщики б'ються в політиків, тоді стінка на стінку. Тоді будемо снашати, як то кажуть. А коли десь треба потрапити на телевізор, про це якби не говориться, так? Як це зрозуміти? Дивіться, людям? Розуміти дуже просто. Розрахунок, якийсь певний прагматизм, якийсь? Розуміти, як це розуміти? Розуміти дуже просто. Життя не чорно-біле. Життя має безліч кольорів. 50 тільки відтінків сірого, можна сказати. Будь-якого кольору. Черчилль говорив, да, що тільки покійник і дурак не міняє своєї думки. Точно. Ми під впливом обставин, це під впливом точно. Аргументів, під впливом фактів, під впливом спілкування можемо міняти цю думку. І тому, коли хтось комусь дорікає, от він думав так, а тепер думає так. Так це нормально, це означає, що жива людина. Вік живий, вік учись. Ти можеш помилятися. Якщо ти помиляєшся, ти повинен визнавати помилки і робити свої висновки, а не робити вигляд, що навіть розуміючи, що це помилка, робити вигляд, що ні, я правий. А для чого так робити? Ну, тут ви абсолютно щиро сказали. Безумовно. Я вам дякую за такі слова. А тепер, коли, умовно кажучи, ви би щось дуже зле, ви зараз про Коломойського сказали жорстко. Я сказав правду. Ви щось таке схоже про Ахметова можете сказати? Чи воно вам буде шкодити і вам завтра закриють ваш один з медійних майданчиків, де ви можете прийти і висловити свою думку? Дивіться. Ви ж теж політик, ви ж розраховуєте, так? Ну такі розклади, сорі. Да, дивіться, якщо буде за що сказати... А скажу. Що, нема? Ахметова нема? Основний монополіст? Монополіст чого? Весь енергетичний сектор – це монополія повна. Ні, це все туфта. Ну та яка туфта? 80% всіх теплоенергії. Ну про що ви говорите? Дивіться. Добре, олігарх номер один в країні, так? Секунду, олігарх номер один – це інше питання. Типу, нема що дорікнути? Дивіться, олігарх номер один – це інше питання. Ви зараз говорите за монополію? Подивіться, будь ласка, на цифри. Уся енергетика, державна, в тому числі приватна, ДТЕК – повний банкрот. Результати минулого року, 20-го, 19-го, повний банкрот. Вони оголосили себе так. Ні, так само, як Укрнафта, так само, як Коломойський, Центренерго оголошує. Дивіться, ну це ж технологія. Дивіться, ну ви ж самі щойно мені важко вам опанувати, якщо ми говоримо різною мовою. Добре. Ви висловте свою думку, я не буду вас перебивати. Я намагаюся так. Її сказати. Вони банкроти в результаті державної політики, яку проводить НКРЕКП, уряд, коли змінили закон у Верховній Раді, запустили російську електрику, вся українська енергетика, включно з ДТЕК, приватної компанії Ахметова, банкроти. Так це він так каже. Секунду. А як банкрот може купляти на Женевському озері за 2 мільярди віллу для сина? Яким чином? Ви помиляєтесь, коли ви кажете, що це він так каже. Тому що є аудит міжнародних компаній, і все це перевіряється. І неможливо, якщо у тебе є доходи, неможливо сказати, що ти банкрот. З приводу того, що Ахметов купує. Якщо в нього є гроші, він може купувати все, що завгодно. Та ви, гроші. Я, та він ясно, і так далі. Якщо у нього є бізнеси, є можливості. У мене нема можливості. А ви не знайомі? Знайомий, звичайно. Ви ж сказали, яка думка країні... у вас про нього? Моя думка так. Про Ахметова? Так. В особистому спілкуванні, там, чи, можливо, розмовах, ви десь, може, зустрічалися, бачились? Дивіться, я вам скажу одне. Перше, ця людина платить найбільше податків в Україні. Найбільше. Ніхто з ним рядом не стоїть. Рядом ніхто не стоїть. Друге. І з мого особистого спілкування з ним, якби в Україні було хоча б сотня таких людей, це була б найпродвинутіша, найсучасніша європейська країна.
От, класно, якщо класно. Вас цікавить, моя відверта думка. Відверто. То відвертіше нема куди. Дивіться, я, як кажу, збитий льотчик. Я не в парламенті. Мені немає необхідності брехати. Я в парламенті менше всіх брехав. Менше всіх? Менше всіх, да, бувало. Класно. Бувало. Зараз я не маю взагалі потреби брехати. Тому я не буду казати на біле-чорне. Я не буду вигадувати. Якщо мені буде за що сказати, що Ахметов поганий, я візьму, скажу. Якщо мені є за що сказати, що Ахметов робить правильно, я це підтримаю. І не тому, що це популярно чи непопулярно, а тому, що це правда. А коли у нас політики приходять до Ахметова, до Коломойського, до Пінчука, просять у них гроші, просять у них канали, просять у них, шукають дружбу, сидять під дверима, поки їх приймуть. А потім виходять на ефір і розказують, ні-ні-ні, ми їх не знаємо, це їх чорт з рогами. Так ви ж фарисеї, ви ж брехуни. Правда. Ви ж брешете і Ахметову, так. Ви брешете і виборцям, ви брешете і собі. Ви брешете всім, так. А я не брешу. Ви можете прямо себе назвати людиною, яка могла би бути політичним лобістом Ахметова? Виключено. Ні? Ні. Я політичний лобіст виключно України. Якщо те, що вигідно для України, вигідно Ахметову, співпадає інтерес, то якби так. І причому я вам скажу, чому Ахметову вигідно, що була сильна країна? Знаєте чому? Чому? Дуже просто. Тому що заробить на ній більше. Ні. Так? Дивіться, заробить, що погано, коли він заробляє? Ні, ну звичайно, немає нічого поганого заробляти. Але одночасно бути номером один в найбіднішій країні Європи. Так. Піднімає зарплати людям. І вони це роблять. Дайте я скажу, чому я вважаю, що йому вигідно, щоб Україна була сильна. Я про це думав. Тому що тут його всі активи. Коли ця країна нічого не коштує, його активи нічого не коштують. Але це, в принципі, він... щодо всіх олігархів, ні, можна сказати? Ні, не щодо всіх. А як ні? А я... В них так само тут всі активи? Я зараз вам скажу. Ну? Коли ця країна нічого не коштує, його активи нічого не коштують, він банкрот. А візьміть тепер Коломойського. В чому різниця, я вважаю, між Коломойським і Ахметовим? Чому? Тому що коли у Ахметова в Україні всі активи, у Коломойського в Україні одні пасиви і борги. Він тут вкрав гроші і вивів їх за кордон. Ну так ДТЕК теж вже пасив. І тому... ДТЕК теж пасив. Це щойно про це сказав. Я впевнений, що це тимчасово. Ну, дивіться, я зроблю все, щоб заборонити російську електрику. Щоб купували українську електрику по справедливій ціні, які можуть платити українці. Яка буде доступна для них ціна. І щоб платили зарплату українським шахтарям і українським енергетикам. А не російським. Повертаючись до Коломойського. Так. У Коломойського тут пасиви. 5 мільярдів вкрадених у приваті і маса-маса інших пасивів. Що треба Коломойському? Коломойському треба, щоб Україна була розвалена. В хаосі. Да, тому що коли в Україні хаос, 5 мільярдів по курсу долара, це буде 50 мільйонів доларів. А коли Україна стабільна, коли курс гривні стабільний, треба віддати реальні 5 мільярдів доларів. Тому Коломойському треба, щоб Україна була хаос, розвал, ніщета, і тоді він на цьому виграє. А Ахметову треба навпаки. Щоб в Україні був розвиток. Тому що коли в людей будуть гроші, вони заплатять за його електрику, вони заплатять за його метал, вони заплатять ще за щось і так далі. Тобто, дивіться, виборець. Да. Виборець. І я борюся за людей. І я борюся не за Ахметова. За людей. Ну, і та не власне. За Коломойського, і не за Пінчука. От про це я хочу запитати. А я борюся за тих людей, які працюють на їхніх підприємствах. І які не працюють, які могли б працювати. Щоб не скорочувати робочі місця. А чому би не поборотися за звичайну, нормальну, нормальну, за світовими зразками, будь-яку модель економіки не олігархічної? Олігархів всіх треба прихлопнути. Тому що це є зло для України. І це вам говорять і економісти, це вам говорять фахівці з монополій, які мають величезну, олігархи мають величезні можливості купляти будь-які дозвільні рішення, чого бізнесмен, не олігарх, не зробить, так? Мені здається, що, власне, деолігархізація – це було б набагато цікавіша тема. І навіть для вас. А не обґрунтовувати, чому Ахметову буде щось там вигідно. Нам не вигідний Ахметов, Коломойський, Пінчук, Порошенко, Льовочкін, Фірташ і інші олігархи сукупно. Да. Всі не вигідні. Осапа, тому що вони паразити на українській економіці, на українській землі. Дивіться. Ну, не хіба? Зараз ви говорите як політик. І ви намагаєтесь мене переконати як політик. Я сказав, якщо ви не почули, я повторю ще раз.
Я борюся не за Ахметова, не за Коломойського, за Фірташа чи за Пінчука. Угу. Я борюся за людей, які працюють на їхніх підприємствах. І які не працюють. Я хочу, щоб цих людей була робота, зарплата і повний холодильник. Я хочу, щоб в Україні була так само деолігархізація так. і демонополізація. Але це не моя робота. Угу. У нас є антимонопольний комітет, у нас є уряд, у нас є президент, у нас є парламент. Це вони мають робити. Я, як лідер радикальної партії, пропоную план, що треба робити. Коли наша партія була в парламенті, ми голосували угу. за це. За об'єднання української енергосистеми з європейською так. єдиною енергетичною системою. Тому що відклали, я хочу, щоб в Україні була конкуренція, щоб в Україні були ринкові справедливі ціни, а не монопольні. Я хочу, щоб українці мали можливість платити і заробляти. І тому моя фракція голосувала за об'єднання з європейською енергосистемою. Моя фракція голосувала за інші європейські закони. Що зробила нинішня влада? Вони прийняли поправку, яка вертає нас в об'єднану енергетичну систему Росії і Білорусі. Так. Фактично, не просто в енергозалежність від Кремля повернення, а й повернення ручного управління і корупції, коли регулятор вирішує, яку ціну встановлювати. І внаслідок цього українці платять космічні тарифи. Тому що голова НКРЕКП Тарасюк в ручному режимі, якого призначив президент, вирішує, які у нас мають з вами бути тарифи. А я хочу, щоб не чиновник корумпований це вирішував, а щоб це вирішував ринок, щоб це вирішували антимонопольне законодавство і прозорі рівні правила. От моя задача як політика. Щоб людей не грабили, а щоб люди могли платити і заробляти для того, щоб платити. Я не перебивав, бо це була промова політика. Ви в формі? Да, дякую. Ви в формі? Завжди. Ви в формі? Угу. Ви завжди в формі? Завжди. Ви себе назвали збитий... Мені дитина тримав в формі. Та, правда. Ви себе так іронічно трошки назвали збитий льотчик. Ну, це така, це описова конструкція до всіх, хто втрачає посаду, там, чи цей. Насправді, я пожартував. Хай би не всі, хто при владі, були такими збитими льотчиками, як я. Ясно. То що, ви ж як? Ви ж, ну, якщо вам там дехто заправить літачок, то ще політаєте? Дивіться, наш літак заправлений. Ага. Добре. Він заправлений нашою силою, нашою енергією, нашими знаннями, нашим досвідом і нашою харизмою. І цей літак як танк. Іде тільки вперед. Літаючий танк Олег Ляшко сьогодні сидів напроти мене. І в динамічній, щирій бесіді ми сьогодні говорили та про різне. Я вам дякую, що ви відповідали. Для вас такі ефіри є менш комфортні, ніж ефіри, де ви там будете зразу розказувати, яка влада погана. Тут ви більше про себе говорили, це ваше політика вдається. Ви бачили, я до вас прийшов. Прийшов, я вам дякую. Я ж не відмовився. Я вам дякую. Я ж знаю, не шкодує? Хто ви, що... Шкодує? Ні, не шкодує. Не шкодує. Ну, і ще прийду. Прийдете, дякую, будемо запрошувати. Дякую. Дякую вам за те, що ви тримали удар. Олег Ляшко був сьогодні моїм співрозмовником. Дякую за те, що обох нас сьогодні послухали. Всього доброго, до побачення.